Члени виборчих комісій Луганської та Донецької областей масово їх покидають. Про це заявив представник Донецької обласної організації Комітету виборців України Сергій Ткаченко. За його словами, люди відмовляються працювати через напади бойовиків, а також психологічний тиск. Велика кількість членів виборчкому вже вийшла з їхнього складу. Таким чином не вдається забезпечити кворум проведених засідань. Тож рішення визнаються неправомірними. Через це жодна виборча дільниця Донецька не отримала уточнених списків для голосування. У ЦВК повідомляють, на Донбасі заблоковано 18 окружних виборчих комісій. У Макіївці представники так званої Донецької Народної Республіки захопили всю документацію та техніку.